захисник. І ось так. 3-1. 3-1. Едуардо, мабуть, вже підбиває остаточний підсумок цієї зустрічі. Говорили ми про те, чи наважиться Чорноморець піти вперед. Піти за нічією, як Едуардо зробив свою форвардську справу. Нападник має забувати, і хорватський нападник про це не забуває. Не слідкував тут за ним Азацький, і Боровик помилився на виході. Едуардо залишалося лише голову, як то кажуть, підставити. І таким чином рахунок став 3-1. Ну тут слід, безумовно, говорити.